Ще кілька десятків років тому самокат вважався дитячою забавкою, а зараз на електроскутерах їздять усі охочі – від малечі до літніх людей. В Ужгороді такий вид транспорту вельми популярний. Набагато швидше рухатись, зручніше, а якщо є велодоріжки, то ще з кайфом. Стараюсь по дорогам не їздити і мені подобається. Це набагато швидше та зручніше, ніж пішки. Качаєте додаток, поповнюєте через PayPass, ну там через картку свою, у вас є певний баланс, і по часу, скільки ви використовуєте, стільки і знімається, в принципі, з вашого балансу. Все скільки дуже просто. Зараз я запізнююсь, то я взяв самоката. Парку взяв, взяти можна через телефон, через додаток, який можна скачати в Google Play, чи якщо для iOS, то, я думаю, в App Store теж можна скачати. По карті показує, де є ближайші вільні самокати, ти підходиш до нього, скануєш QR-код, або там можна в програмі нажати, воно там думає і дає тобі доступ. Це класно. Я стаю, нажимаю кнопку і побачення. Електросамокати для Ужгорода стали альтернативою приватним авто, таксі, громадському транспорту. Люди їздять не тільки поспішаючи у справах, а у задоволення чи оглядаючи принади міста. Кажуть, тут любо кататися, адже створені усі умови – дороги, інфраструктура, ніби подорожують європейським містечком. Найбільш популярні – набережні, пішохідні зони, велодоріжки. Адже це зручно, економить час, оминаючи затори, це доступно і просто, а ще й екологічно. Це добра ідея, чому ні? Переваги, швидке переміщення по місту, оминаючи пробки. Екологічний транспорт – це добре, це крок в майбутнє трошки. Так, популярне, а воно корисне, да, щоб не стояти в заторах і тому подібне. Воно корисне і для довкілля воно також менш шкідливе, ніж машина. Так, класно, дійсно класно. Кілька років, як у місті над Ужем, активно розвивають прокат самокатів. Ідея – запровадити таку традицію на кшталт, як у Європі, відгукнулася ужгородцям і гостям міста. А реалізувати неважко, адже передумови сприяли цьому. Місто адаптовано до їзди на самокатах. Був досвід запозичений з європейських країн, де це вже популярно протягом багатьох років, і виникла ідея зробити щось подібне спочатку в нашому місті, потім доєдналися ще міста. Більше 200 самокатів є в місті вже. Це модель саме шерингового електросамокату, тобто це не є персональний електросамокат, це самокат, який спроєктований спеціально для шерингу, тобто він укомплектований програмним забезпеченням, яке дозволяє залишати його абсолютно будь-де, в межах дозволених точок, які розставляються в місті. Місто схематично зонували. У жовтій та зеленій зоні можна вільно кататися, паркуватися і залишити самокат. У синій лише дозволений рух, але не можна паркуватися і завершувати поїздку. У червоній заборонено пересуватися і самокат просто вимкнеться. А ще задля безпеки електросамокати запрограмовані на обмеження швидкості – від 10 до 15 км за годину на деяких ділянках міста, а максимальна швидкість – до 20. Оснащені, в принципі, дуже багатьма різними функціями. Це і показчики поворотів, це і бездротовий зарядний пристрій до телефону, це і спідометр, який показує швидкість, який показує, чи вімкнений поворот, чи не вімкнений, чи світять фари, чи не світять фари. Це і зручна рама, на якій може стояти одна людина, і ми наголошуємо на тому, що це транспорт виключно персонального пересування. Тут система амортизації, система програмування самокату, тобто задній світлодіод, який теж показує, що самокат знаходиться на дорозі. Тобто цей зараз прирівняний до велосипеду, тому він теоретично, і практично теж він може пересуватися по дорогах загального користування, але найголовніше, що він повинен пересуватися якомога правіше до краю проїжджої частини. Популярність електросамокатів дедалі зростає в обласному центрі. Таку європейську традицію ефективно запровадили не тільки в Ужгороді, а й в Хусті. У планах і інші міста Закарпаття.